Всім доброго ранку. Одразу після моєї риболовлі на Кінтаї тут на цій ж водоймі стартував литовський чемпіонат Литви з карпфішингу, офіційний, фіпсовський від федерації. Тобто це один із етапів відбору на чемпіонат світу. І мене запросили тут залишитися. Ось я залишаюсь тут на протязі всього турніру. І зараз в нас буде офіційне відкриття. Ось дивіться, це місце, де зараз буде стартувати чемпіонат офіційним відкриттям. 24 команди приймають участь. Кубки. Те, що здобудуть переможці. Pradėsim nuo Lietuvos Respublikos himno. Ловля, як кажуть організатори та чемпіони, вона залежить від того, які в тебе сусіди, та наскільки ти підготовлений, розумієш ситуацію, чи готовий ти працювати у важкому ритмі на протязі усього турніру. Тобто, такий сучасний карпфішинг, як він є. Тобто на загальну вагу, так як воно є, важка фізична праця. Подивимось, як це проходить тут. Дуже велика кількість команд на водойму 30 гектарів. Дуже пресінг буде просто дуже сильний. Ось там зараз іде жеребйовка. Абсолютно всі учасники сказали, що не хвилюються, але ж я знаю, що це не так. Тому що це просто хлопці бажають сказати, що воно нам все. Головне участь, але я знаю, що кожна команда тут хоче перемогти. І кожна команда хвилюється зараз, тому що це серйозний турнір. Від результатів залежить, хто буде представляти Литву на чемпіонаті світу. Тому така є добра, гарна, позитивна, емоційна напруга. І всі їдуть по секторах. Оце власник водойми, Адомас. Так, це Адомас. Все. Так, всі дуже швидко роз'їжджаються, тому що старт незабаром і намагаються встигнути підготовку все зробити. А це ось, зверніть увагу, офіційний такий банер чемпіонату литовського. І що ми тут бачимо? Бачимо тут наш рідний прапор. Це така підтримка нашої країни з боку організаторів. Це дуже-дуже приємно. А оце подивіться, де я тут зараз мешкаю. Мені виділили номер у готелі, але цей готель незвичайний. Це готель на воді, це такий туристичний комплекс на базі Кінтай. Тут взагалі-то більш ніж 30 водойм. Частина з них – це промислове вирощування риб різноманітних. Є також спортивне озеро, яке ви бачили, спортивне озеро Кінтай. Є маленькі водойми для любительського лову, де діти там на поплавочки ловлять, чи спінінгісти, також такий любительський лов. А це туристичний комплекс, куди можна приїхати відпочити, поїсти, шашлики тут зробити та половити рибу на поплавок. Дивіться. Оце там корабель, це є той самий готель, де я зараз мешкаю. Потім ближче покажу. Якісь катери. Це дуже не по-спортивному, але це так, Карпіогріліс. А оце мені дуже-дуже сподобалося, дивіться. Це таке озеро, де діти ловлять рибу на поплавок. Ось так воно зроблено. Кінтай ЛТ. І ви бачите, тут у ролі декору саме посередині озера плавають такі величезні поплавки. І зараз пройдемося в сторону готеля, тому що дуже це цікаво. Так.
Тут також можна щось поїсти. Це он рибаки, спінінгісти відпочивають. Це ви бачите також частина комплексу, де можна відпочити. Багато столиків. І ось готель. Ось такий саме на воді. Називається це Карпіо Баржа. Дуже так автентично і незвично. Це якщо баржа почне тонути. Ось тут номер 7. Тут я зараз мешкаю, там невеличка кімнатка. І ось ти виходиш вранці з кімнатки і бачиш одразу ось такий краєвид. Вода, лілії. Дуже прикольно, дуже цікаво. Мені дуже подобається. Ну, а це тут такий адміністративний собі штаб. Тут судді, тут же розташовано 7-й сектор, тут команда вже працює. Ось така балтійська погодка. Вітер, дощ, холод. Він забрався на такі сходинки. Чому це він робить? Тому що тут на Кінтаї є плавні такі корчі, які не стаціонарні, дуже підступні насправді. Тобто ти можеш сьогодні ловити в секторі, і в тебе все чисто, але потім оці балтійські вітри прийдуть тобі у сектор бревно якийсь і будуть в тебе зацепи відбуватися. Такий вітер задуває в цьому секторі, він ще й сильніший, там нічим не прикрито. Слухайте. Ховаємося в наметі, і я, і суддя, який записує, бо це неможливо, це щось. Septyniolika, 3, 7, 5. Ir 17, 3, 7, 5. Знову виважування у 7-му секторі. Ця команда залишається серед лідерів турніру, але це для них вже, скоріш за все, боротьба за 2 або 3 місце, тому що лідер там на протилежному березі 18-й сектор, команда Юдекс, вона дуже серйозний відрив зробила і їх буде важко наздогнати. Але тут також все добре. Та таке цікаве спостереження для всіх. Ця команда, по суті, заходить в призи чемпіонату по загальній вазі фіпсовському, використовуючи майже виключно кобру та дуже невеличку кількість бойлів в якості прикормки. І вони не знаходяться у краєвому секторі, вони посередині. Так, сектор номер 6. Тут команда гарні результати показує. Ну і тут вже класична спомб. Ось така в них станція НЕШ. Бейскемп. Šešiolika lygiai. Ой, Ернест. Geras. Jūs. Що ще є такого, чого в нас нема? 8, І що для нас може бути цікавим та трохи незвичним, це повна заборона на плетню, у якому завгодно вигляді ролі шок-лідеру. Тому що тут багато хто, намагаючись закидувати далі, просто не використовували лідкор і риба отримувала травми, тому майже на всіх спортивних водоймах Литви заборонено використовувати плетені шоки, тільки моно. І ось тут популярні конічні монолідери.
Це друге. Третє, це, як я спостерігаю, дуже популярна ловля на монтаж вертоліт, який в нас не дуже цінують. І я сама його не люблю, тому що засікає рибу не так він добре, на мій погляд, як це робить кліпса або інлайн. І в нас його використовують тоді, коли потрібно дуже далеко ловити. Але ось ця команда також використовує цей монтаж. І я не бачу, щоб вони ловили там занадто якось далеко. Така нормальна дистанція, куди з кліпсою докинути не було б ніяких складнощів з цим. Але все одно. І сьогодні, коли снідала там на базі, також мене так запитали, ви ж на хелі ловите. Я кажу, та ні, на хелі не ловлю. І, якщо чесно, то й не ловила. Мабуть, тільки у порядку експерименту, тобто в мене кліпса та й все. А тут от хелі всі використовують. Цікаво. Чомусь так. Як і повсюди, ловля тут йде на мікроприманки, 8 мм, попапи зі стіком, тобто, як і в нас, все те ж саме. Medija, nuotraukos norim. Ну, čia tas, kurio norėjo. А оце, бачила, щоб не розв'язувалась, не втекла риба з корпова мішка. Тут спортсмени використовують пластикові хомути на мішки, які зрізають та викидають після кожної риби. Практично. То й коли в команди якась риба більш-менш велика, тоді всі сходяться та роблять фото з цією рибою. І зараз ви бачите і кінооператора, і фотографа. Це все медіакоманда, яка тут працює, злагоджена та висвітлює хід турніру. 10-й сектор, і тут, бачите, таке ж саме рішення по ніках. Вони не розкладені повністю, та це залишає більше вільного місця у секторі. Майже у кожному секторі стоїть скороварка така, або в той версії, як в мене була, що ви могли бачити раніше, такі старі радянські скороварки, але тут багато більш сучасних, як, наприклад, ця, і вони по розміру дуже відрізняються. Ця маленька, там на іншому секторі я бачила взагалі, не знаю, може літрів на 20. Але майже в кожному секторі ось така штука є. Так, і зараз знову у секторі Вільнюського коропового клубу іде зважування, багато риби здають команди, та й все так, майже як завжди відбувається. Риба мірна, середня. Я вже навіть вивчила деякі цифри, як вони литовською мовою звучать. Септіми, 7, пінки, 5. Тому що це найбільш часто звучить тут у процесі зважування. Риба 7 кілограмів, дуже часте явище тут. Інтриги вже ніякої немає, тому тут є така боротьба за друге-третє місце зараз. А перше, мабуть, вже є вирішеним. Подивимось до завтра. Кажуть хлопці, що це пов'язано саме з місцем. Кажуть, що 7-й сектор – це сектор ВІП, де постійно ловлять рибаки і там постійно кормять, тому риба звикла і там туди її не треба ставити на точку, вона туди заходить регулярно сама по собі. У 18-му секторі є якась яма, де риба стоїть, коли дують вітер і ховається. Ось так вважають деякі спортсмени, які тут зараз приймають участь. Те, що місце має значення, це факт, але вміння розкрити це місце також дуже-дуже впливовий момент. Але це пояснює нарешті для мене, чому ця команда у 7-му секторі, яка знаходиться посерединки, запресована і ловить так, що кидає там по 20-30 бойлів коброю і ловить дуже багато, ловить нон-стопом. Це пояснює, що риба там просто є і треба її цікавість підтримувати таким
невеличким підгодовуванням, і вона буде ловитись. Тобто це можна цим пояснити, тому зрозуміло. А так, у секторі, де риба є, де її багато, і можна годувати небагато, не створювати конкуренції своєї насадці та дуже-дуже успішно ловити. А ось це зараз я у секторі 15. Тут хлопці ось в газебо поховалися. Цей сектор цікавий тим, що він зробив бікфіш чемпіонату, короб вагою більше 20 кілограмів, 20,025, якщо я не помиляюсь. Так ось це, якщо я вірно зрозуміла, то це рекорд Литви, встановлений на турнірі. Тобто риба найбільший короб, якого ловили ось так на офіційних турнірах. Це не означає, що тут немає більшої риби. Вони є. І її ловили також. Тут є така водойма Таураге, де кажуть, там і 30-ки в них є. Але так і на цієї водоймі також рекорд щось 24 кілограми. Але саме на турнірі, це на офіційному, це був встановлений рекорд. При тому ця команда нічого взагалі не ловить, вона там на передостанньому місці знаходиться, але бікфіш, фарт бікфіша їм прийшов. Я наздогнала суддів. Тут зважування на 16-му секторі. Іде процедура зважування і одразу суддя тут в телефон вносить всі дані у Google таблицю. І там є формула, яка все автоматично перераховує, дуже зручно. Не треба нічого там вручну робити. Тобто все ось так. Це круто, і ми обов'язково будемо, якщо будемо робити турнірище, то обов'язково скористаємося саме таким функціоналом, бо це дуже зручно і практично. Так, це вже друге клювання в онлайні, яке я бачу на протязі зважування. Рибка сьогодні значно активніша, тому що цей вітер дуже сильний, він перестав. І сьогодні значно тепліше, та й коропу трошки комфортніше стало. Так що це ось у нас 17-й сектор. Carp Friends, Boilies Carpininkums. Не дуже поки що знаю, що це таке. Так. Ну і дивіться, до речі, це про те, що я казала, що всі повально тут ловлять на монтаж вертоліт. І ось тут, на цьому секторі, ми також можемо це бачити. Багато водилищ відкліпсованих, запасних. І на всіх, абсолютно на всіх підготовлені саме вертоліти. Так, це команда, яка тут барикади від вітру спорудила. Ось такі стійки, звичайні фоксовські стійки для водилищ, які використовуються у якості штурмових колишків. Круто. Також класна ідея, коли такі вітри. Так, і зараз є в секторі команда, яка майже безумовно вже лідирує у чемпіонаті Литви. Команда Юдес, 18-й сектор. І ви бачите цю велику зв'язку корпусних мішків та рибу, яку вони зараз будуть здавати на зважування. Ці хлопці, мабуть, вже майбутні чемпіони Литви, щонайменше першого етапу чемпіонату. Дуже серйозні. Do pink.
дуже таким вчасним спостереженням щодо потенціалу сектору та потенціалу спортсмену. Ось 18-й сектор, який зараз виграє так безапеляційно у всіх інших. Що там такого? Хлопці казали, що там є яма, і на цій ямі коропи тримаються, особливо коли не дуже гарні погодні умови, як це було ці дні, то він там ховається, тому що нічого такого по водоймі немає йому де сховатися. Ось, і він стоїть на ямі. До ями цієї там 130 метрів. Ви бачили вчора на вчорашніх відео, який то був вітер. І вітер дув саме в цей берег. Ось, і ось у 18-му секторі стоїть команда, де ловить рекордсмен Литви з кастингу. Його особистий рекорд на турніру по кастингу був 217 метрів. І для нього немає ніякої проблеми навіть у такий сильний вітер прокинути цю дистанцію без проблем. Тому він завдяки своїм здібностям він міг тримати цю точку. Наприклад, якби в той сектор попала команда, яка у такий сильний вітер не може добити до цієї ями, то результат міг би бути зовсім іншим. Тому недостатньо витягнути на жеребкуванні якийсь гарний перспективний сектор, але треба бути майстром свого ділу для того, щоб показувати дуже високі результати. Так це тут і стається на цьому чемпіонаті. Ходімо далі. Зараз я буду намагатися спілкуватися із організатором турніру, якщо він у гуморі, тому що він дворазовий чемпіон Литви у минулі роки, а цього року в нього щось не дуже гарно йде, можливо, тому що якраз він не у той рибній зоні, де результати показують високі. І зараз в нас на зв'язку Мантас Стешкос, це президент Коропової асоціації Литви, і ми перейдемо на російську мову, тому що Мантас розмовляє або литовською, або російською. Литовською ми не зрозуміємо, а російською ми зможемо один одного зрозуміти, і сподіваюся, він нам зараз розкаже. Мантас, скажите, пожалуйста, этот чемпионат, это один этап отборов на чемпионат мира, верно? Да. Когда будет второй этап и где? Второй этап будет у нас в конце июня и будет в Латвии, озеро Болоте. И мы делаем там хорошее озеро, спортивное подготовлено, и там собирается быть чемпионат мира где-то в 2025 году. И мы уже понемножку тренируемся к этому. А третий этап будет обратно здесь, в Кинтай. И наш чемпионат Литвы проводится в 3 этапах. И мы отбираем 3 пары, которые будут ехать на чемпионат мира. То есть 3 этапа. И по итогам победителей 3 этапов вы отбираете 3 пары. Из тех, кто первые места занимает? Нет, мы даем очки. У нас делим на 2 зоны. Весь чемпионат, у нас 24 команды в чемпионате. И это озеро тоже посередине поделено. Как мы видим по результатам, одна сторона там чуть не вдвое лучше ловит, чем другая. По этим воздушным условиям эти зоны как стати. И как по ФИПС правилам. В одной зоне первый 1 очко, в второй зоне первый 1. И потом после 3 этапов все очки суммируем. У кого самое меньшее количество, те первые 3 и едет. Конечно, они должны сделать норматив. Это бросать 3 удочки. Рабочую удочку, маркер и спод не меньше, чем 150. А если один из победителей не будет бросать 150 метров, какой выход? Один в паре должен бросать, это не оба спортсмена, но один в паре, но тогда, значит, они не попадают. Идет 4-я команда, которая им шанс бросать, если они бросают, тогда... Это отбор на чемпионат мира 23-го года, да? Нет, этого года, 22-го. Этого года. Который будет в Десе, да? В Венгрии. И мы каждый раз так отбираем. Мы уже в середине июля будем знать сборную. И тогда капитаны решаются, как этой сборной работать. Конечно, у нас нету так много времени для подготовки, но посмотрим, что нам получится.
Какие еще турниры федерация проводит в Литве? Федерация проводит еще одни соревнования для женщин и одни соревнования для индивидуального, индивидуальные соревнования, где только один рыбак и 2 удочки, и, по-моему, 50 часов. И Карповая ассоциация проводит вот эти, реально получается, 5 соревнований за год. И в будущем в наших планах еще юниоры. Но как получится, посмотрим. Сейчас с женщинами начинаем. В прошлом году начали, сейчас уже понемножку серьезнее. Будем смотреть. Как мы знаем, чемпионат мира у женщин уже есть. Надо уже там ехать тоже. Отлично. Тогда желаю успехов в том, чтобы все планы получились. Спасибо. Спасибо вам. Если хочется что-то сказать українським подписчикам, которые смотрят это видео, можна сказати. Слава Україні! Ось така в мене мандрівка вийшла на озеро Кінтай у Литві. Спочатку порибалила сама, побачила дуже багато красивої, сильної риби. Потім поспостерігала за тим, як спортсмени литовські коропа ловлять. Це чемпіонат країни, це круто, це дуже-дуже цікаво для мене. І це такі позитивні дуже враження дивитись, як ловлять інші люди. Тому це були просто фантастичні дні, фантастичний для мене тиждень з масом позитиву, нових знайомств і нових вражень. І головне знайомство для мене – це саме ця водойма Кінтай, литовське спортивне озеро, у якому живуть сильні литовські коропи. Я дуже задоволена і дуже рада тому, що в мене видався такий насичений новими враженнями тиждень життя.